Мемчаєва. У Мемчаєва він мешкав безпосередньо в Чонгарі. І в Чонгарі, коли його не було вдома, нікого не було в домівці, і провели вони обшук. А він в цей час знаходився в Генічеську. Потім в кінці лютого його забрали. Я не буду повторятися, то що ви процитували. І зараз уже 11 квітня його приїхали, забрали, і зараз невідомо, де він, що і як. І причому це військові людини, які приїжджають, військові, хто приїжджає додому, вони приїжджають з оружием, вони не представляють ніяких документів і потім забирають і возять людей. А що тобі відомо про кількість кримських татар, яких затримали в всіх селищах, селах і в Генічеську? Що стосується, якраз таки, я не можу говорити про повну інформацію, тому що дійсно та інформація, наприклад, з Мемчаєвим, це пройшло 11 квітня, ми дізналися до цього буквально там где-то 17-18 квітня. Наприклад, ми знаємо, що зараз в СІЗО знаходяться, в Сімферополі в СІЗО як мінімум 4 особи із Херсонської області. Це Насрула Сідалієв, це Арсен Бекіров, це Рустем Гургур. І зараз інформація, я думаю, що можливо, якраз Мемчаєва відвезли до СІЗО. Я думаю, це найкращий варіант, якщо він знаходиться зараз в СІЗО. Тому що те, що вони катують людей, це факт. І з іншого боку, також у них в списках є люди, хто мав відношення до АТО з 2014 року та 2015 році. Далі вони проводили так звані зачистки. Наприклад, ми спілкувалися, говорив про це, як вони приміняли і огнестрільне оружие, і гранатомети в домівці Черемушки, це двоповерхова домівка в центрі Новоолексіївська. Крім того, вони постійно затримують людей. Їх тримають в 17-му училищі по 2 суток, по суткам, і проводять допити. І люди бояться, не дають повну інформацію, але треба постійно працювати з людьми, щоб вони знали, що потрібно давати огласці те, що вони роблять, тому що таким чином ми демонструємо, що ми контролюємо кожну людину, і ті, хто забрали наших людей, ми контролюємо і інформуємо, що це діло рук російських воєнно-військових. Скажи, будь ласка, там це, я так розумію, кримське ФСБ, ця бандугрупування працює, так? Там, если говорить в целом, то, конечно, там работает, если мы говорим о Геническом районе, то в основном, конечно же, это крымская ФСБ. Причем люди уже научились различать ФСБшников от военнослужащих. Причем там в том числе есть по описаниям и представители так называемых ЛНР и ДНР, потому что даже люди описывают по внешнему виду, по отношениям, по поведению. Понятно, когда есть, скажем, штатные сотрудники, у которых есть определенный подход в этих вопросах, и когда есть, скажем, так называемые босяки, которых просто собрали или их заставили вести такие репрессивные действия. И кроме того, там не только, скажем, ФСБ, а они в том числе туда из Крыма привозят и представителей полиции, и представителей, представители власти. То есть назначают людей, в том числе из Крыма, которые имеют какой-то там опыт для того, чтобы полностью контролировать администрацию оккупационную. Тобто каральна машина з Криму, вона просто посунулася на
північ, і вони роблять те, що робили, просто в більших вже масштабах. Конечно. І це, слухай, Іскандербей, мені цікаво, чи можна вже сказати, як вдалося врятувати сім'ю Едема і Гульнари Бекірових, Гульнари Хальним Бекірова, член Меджлісу, вона мешкає в Новоолексіївці, і її чоловік Едем Бекіров, ми всі його знаємо, це незламна людина, це єдиний кримський татарин, останній, якого звільнили, обміняли разом, якщо ви пам'ятаєте, з Олегом Сенцовим і моряками українськими. Щось можеш сказати? Просто, бо я дуже ми всі переживали, бо ми знаємо його стан і що там, ну, коротше. Ну, на самом деле, Эдем Бекиров, у него действительно буквально перед полномасштабной агрессией России в Украину, Эдем Бекиров, по состоянию здоровья очень ухудшилось у Эдема Бекирова, он находился непосредственно в Киеве, в больнице. Что касается самой Гульнары Бекировой, то действительно с началом вот агрессии ей пришлось, ну, у нее были попытки там проводить определенную работу в соответствии с ее должностью, но видно было, что некоторые, скажем, сотрудники начали саботировать некоторые процессы. Далее поступила информация о том, что ей, в том числе, как и ряду других проукраинских чиновников и политиков, есть угрозы. И ей пришлось некоторое время находиться даже в подвалах, укрываться. А потом, уже когда появилась возможность переправки, ее начали переправлять, потому что там, по сути дела, в направлении от Генического района в сторону Мелитополя далее, там до 7 постов, блокпостов, и вот проехать их, это на самом деле это очень огромные переживания и проблемы. Но, во всяком случае, слава богу, это удалось сделать, и Гульнара Бекирова смогла приехать к мужу. С одной стороны, потому что нужна была поддержка супругу, учитывая его состояние, и с другой стороны, конечно же, мы с Гульнарой Бекировой также стараемся прорабатывать, чтобы она поддерживала коммуникации с регионом, для того, чтобы поддерживать тех людей и давать определенные рекомендации, как нужно действовать в условиях оккупации. Іскандере, ви зауважили, що зараз на материкову частину України із Криму приїздять люди, які, власне, влаштовують, грубо кажучи, тут побут для російської окупації, інфраструктуру, таку ієрархію якусь свою на нещодавно окупованих територіях. А у вас є розуміння того, який відсоток материкових росіян, вибачте, які вже певний час, очевидно, жили в Криму і робили там свої ділішки, і який відсоток, до прикладу, кримчан, тобто мешканців півострова, я не говорю зараз там про кримських татар, але мешканців півострова, приписаних там, фактично, можливо, громадян України все ще, приїхали, зокрема, в Херсонську область, для того, щоб там встановлювати окупаційні адміністрації і владу? Ну, здесь сказать у меня просто нету информации о личном составе тех представителей вооруженных сил Российской Федерации и ФСБ, которые осуществляют вот те противозаконные действия на территории Генического района. Но есть действительно информация о том, что там, допустим, бывшие чиновники, которые работали непосредственно в Геническом районе и которые были близкими соратниками Януковича, и в частности один из таких это Нимитулаев. И они активно пытаются использовать. Он был главой администрации Генического района именно в период Януковича. И он сразу же со всеми этими событиями уехал в Крым и реально также вел вот такую вот коллаборационную деятельность. С другой стороны, они активно пытаются демонстрировать, поскольку они как раз-таки в этих регионах они пытаются остановиться надолго. И если ситуация там, допустим, в Киевской области, в Черниговской области, она была несколько другая, то здесь они пытаются, с одной стороны, наладить взаимоотношения с местным населением, поэтому они предлагают такие программы, как 10 тысяч рублей, как гуманитарную помощь, пытаются встречаться с людьми, пытаются найти
коллаборантов крымских для того, чтобы вести встречи, в том числе и такие действия проводились, пытались провести с крымско-татарским населением, непосредственно там в мечети собирали людей, собирать людей, именно имеющих отношение к системе образования, там директоров школ, учителей и директоров клубов, но у них это, в принципе, в большей степени срывается, потому что люди находятся в таком вот непонятном, ну, в таком состоянии, когда они верят все-таки, что произойдет деоккупация, но и мы как раз в этом направлении очень активно работаем, мы даем постоянные посылы. Я хочу сказать о другом. Я хочу сказать о том, насколько важна поддержка со стороны Украины. И по моим данным, а не достоверные данные, практически все выплаты по пенсиям, по социальным выплатам и так далее были осуществлены центральной властью Украины. Люди получили деньги на карточки и, соответственно, за украинские карточки могут приобретать продукты. И действительно был определенный ажиотаж, когда люди для того, чтобы покупать лекарственные препараты или продукты питания, бежали и брали рубли, чтобы хотя бы что-то купить. И, к сожалению, есть и такие, которые активно идут это и делают. С другой стороны, есть люди, которые принципиально продают продукты питания, это бизнесмены местные, продают исключительно только на украинские карточки. Понятно, что сложность во взаиморасчетах и так далее, но этот процесс сохраняется. Ну и возвращаясь опять же вот именно к представителям именно силовых структур и военнослужащим российским, здесь есть, еще раз я повторюсь, есть как россияне, именно с России, есть ДНРовцы, ЛНРовцы и есть в том числе и крымчане. Таким образом, они пытаются взять под контроль и наладить коммуникации. Но я скажу однозначно, что все-таки преследование продолжается. То количество людей, которые на самом деле стали уже жертвами, пока неизвестно. Станет известно после деоккупации полная картина. Но в любом случае мы пытаемся, чтобы люди, во всяком случае, даже без каких-то политических заявлений, в первую очередь могли между собой коммуницировать, самоорганизовываться, поддерживать для того, чтобы сохранить жизни людей. Дякуємо вам, Ескандере, за це включення. Ескандер Барієв, голова Кримсько-татарського ресурсного центру, член Меджлісу кримсько-татарського народу, був з нами на зв'язку. А зараз долучаємо до розмови Павла Казаріна, нині бійця територіальної оборони міста Київ, журналіста і телеведучого в нещодавному минулому і, сподіваюся, в майбутньому. Павле, вітаю. Селям, Добрий ранок. Добрий ранок, друзі. Ми тут якраз з Айдером переговорилися перед ефіром, що ти вже починаєш помалу тексти видавати, ті, до яких ми так от звикли за всі ці 8 років, в період до 24 лютого. З об'єктивних причин ми розуміємо, що перші тижні гарячої фази війни, вони позбавляли тебе можливості ділитися своїми думками і аналізом того, що відбувається. Тим не менш, у нас тут накопичилися запитання до Паші Казаріна. І вони стосуватимуться, зокрема, і ситуації в Криму, і ситуації нещодавньо окупованої Херсонщини. Тут помалу вимальовується якась дивна, як на мене, штука, яка стосується референдумів. Ми звикли до того, що раніше ці механізми псевдоплебісцитів Російська Федерація використовувала для того, щоб хоч якось легітимізувати окупацію і анексію українських територій та свій контроль над ними. В Криму, мовляв, люди самі захотіли. На Донбасі це взагалі стало закономірним результатом громадянської війни. Це я зараз себе беру в лапки, бо це те, що говорить Російська Федерація. Але зараз вони планують проводити референдуми, зокрема в Херсонській області. Невеличке селище Запорізької області голосує з рук фактично під дулами автоматів. І куди, з якого приводу зібрали всіх цих людей, невідомо. Але мова зараз іде вже ледь не про приєднання до Донецької Народної Республіки. Власне, до чого я веду? Нащо цей фарс? Які референдуми? Що легітимізувати ви тут ще будете намагатися? Якщо просто зайшли, окупували, то вже встановлюйте свої адміністрації і так далі. Навіщо пил в очі? Щоби що? Ви знаєте, проблема вже в тому влягає, що ми будь-яку війну порівнюємо з Другою світовою, намагаємося відшукати паралелі саме в Другої світової. Якщо, наприклад, під час Другої світової війни ніхто жодних референдумів на окупованих територіях ніяк не проводив, то ми дивимося, навіщо їх проводять зараз.
Але, наприклад, коли Ірак окупував Кувейт, там теж відбувалися референдуми, на яких населення окупованих територій нібито висловлювало бажання стати вілаятом у складі Іраку. Тож це ми дивуємось, тому що ми не дуже знаємо, не дуже цікавимося історією інших війн після 1945 року. Насправді історія про те, що окупант проводить якийсь плебісцит умовний на окупованій території, який нібито повинен потім легітимізувати його присутність, це є нормою, а не винятком. Саме тому Росія в цьому сенсі вона діє в рамках окупаційної норми, якщо б така була б десь, я не знаю, виписана на папері. А навіщо вони це роблять? Ну, знаєте, це ж, ну, як би мовити, кожен пропагандист, наприклад, російський, я певен, що він щиро вірить в те, що він каже. Чому? Тому що якщо ти не віриш в те, що кажеш, ну, ти починаєш пити, якось в тебе може з'явитися якесь відчуття психологічного дискомфорту і так далі. Тобто це ж історія про більшість з них, це, так би мовити, сагітовані агітатори. Тобто краще вірити в те, що кажеш, для того, щоб не мати проблем з власною психікою. Так само, як якийсь аб'юзер каже, що не він б'є жінку, а він захищається від неї, тому що інакше б вона на нього напала і так далі, і так далі. Те, що ці хвороби, якими інколи хворіють люди, або психологічні розлади, їм також можуть хворити окремі держави. І саме тому Росія займається тим самим, що ми маємо, перелік чого ми маємо в підручниках з психіатрії: відтим-блеймінгом, раціоналізацію власних дій і так далі, і так далі, і так далі. В цьому сенсі я б скоріше здивувався, якщо б цього не було. Ну, це точно, бо ж, перш за все, це імперія брехні. В них брехня зі школи там до смерті. Тобто вони це роблять, це ментальна їхня така риса дуже чітка. Я читав твій текст про крейсер «Москва». А ще позавчора я спілкувався з людиною, яка служила на подібному крейсеру в Тихоокеанському флоті ще Радянського Союзу, і він казав, що за його експертною думкою, а він там високий офіцер був морський, він каже, що таке, в принципі, така спецоперація, вона геніальна абсолютно, бо там така черга, і стільки людей задіяно в попередженні ударів ракетних, там, все, тобто спостерігачів навіть там 14 онлайн, тільки на цьому кораблі, не рахуючи тих, хто паралельно, там є страховка така, вони паралельно на інші кораблі, і на інші системи ПВО, там передається відео, це спостереження, сигнали. Як, на твою думку, що наші зробили? Ось просто і масштаб цієї події, політичний і воєнний. Ну, гадки немає, насправді, що вони зробили. Я взагалі думаю, що деталі цієї операції знають не дуже багато людей, і вони не будуть про це розповідати, тому що це військова таємниця. І перетворюватись в цьому сенсі на якогось там прорицателя не бачу сенсу. Але якщо передивлятися на масштаб, так. Це ж історія про перемогу над крейсером «Москва». Вона має не тільки військовий вимір. Безпосередньо він має, так, крейсер «Москва» мав і озброєння, і 16 ракет «Граніт», там, якщо я не помиляюся, система ПВО, яка прикривала інші кораблі в районі і так далі, так далі. Але перш за все це історія про символічну перемогу. Безумовно важливу символічну перемогу, тому що кораблів такого рангу, такого класу Росія не втрачала там за останні, я не знаю, можливо, з 1905 року такого масштабу. І важливим є те, що тобто для проросійськи налаштованих, я писав, кримчан, взагалі крейсер «Москва» це була така величезна символічна історія, тому що цей крейсер, він будувався на Третю світову війну. Його називали «убійця авіаносців». І зрозуміло, що передбачалося, які саме авіаносці передбачалося
вбивати. І той факт, що він був затоплений саме українською зброєю, українськими військово-морськими силами, це є такий дуже з цим фактом дуже важко росіянам якось до нього звикнути і з ним далі жити, тому що країна, якій вони відмовляли в праві на існування, виявляється здатна топити ту техніку, яку вони вважали своєю надією під час Третьої світової. І ця символічна поразка, вона навіть, можливо, в якомусь сенсі перебільшує саме і військовий аспект цієї української перемоги. Я вже зараз відслідковую, які надалі з'являються версії того, що ж відбулося із крейсером «Москва». І самі росіяни і надалі допомагають нам в кількості цих версій. Мовляв, знову ж таки, за їхнім тлумаченням ситуації, мова вже йде про те, що Румунія осліпила крейсер, а якимось чином щось там, якось в нього щось попало. Але ні, це не могла бути українська ракета, тільки не українська ракета. Більш того, версія, яку я чув останньою, вона виглядає так. Українські Збройні сили, вони випустили 24 ракети по крейсеру «Москва», 22 ракети крейсер «Москва» збив, а він міг збити і останні 2, але для цього потрібно було використати зброю, яка б відволікла ці ракети від Москви, а навколо Москви було так багато цивільних суден, що моряки вирішили не ставити їх під загрозу, тому що ці 2 ракети полетіли в ці цивільні кораблі, і саме тому вони прийняли їх в свій борт, і потім там мужньо, значить, боролися з пожежею і так далі, і так далі. Тобто, друзі, це, знаєте, це класифікація, я не пам'ятаю імені вченого, це класифікація сприйняття смерті, стадії сприйняття смерті. Заперечення, гнів, торг, депресія, визнання або прийняття. Ось зараз росіяни знаходяться на етапі торгу. І третя стадія. Попереду їх чекає депресія та прийняття. І в цьому сенсі нам залишається лише спостерігати за цим. І я дуже хочу, Павло, запитати конкретно про тебе, про Юру Мацарського, який, як я розумію, поруч там десь з тобою майже постійно. Ви в Чернігівщині були, на Чернігівщині, десь ще. Що побачили ваші очі журналістів і одночасно вже військових там? Просто враження особисті. Чернігів постраждав більше, ніж, наприклад, ті ж таки Суми. Тому що росіяни майже його оточили, вони не змогли замкнути кільце, але запеклі бої вони тривали на околицях міста. І коли ти їдеш, наприклад, там вздовж об'їзні або там, я не знаю, біля на вулицях, які є кордоном між містом та областю, ти бачиш ці спалені там епіцентр, зруйнований мікрорайон ЗАЗ, зруйновані будинки на вулиці Чорновола і так далі, і так далі. Так, Чернігів, околиці Чернігова дуже постраждали. В центрі міста постраждала саме гостиниця, готель «Україна». Але, знаєте, ми іноді в Україні, у нас є величезна спокуса у журналістів, у фотокореспондентів приїжджати в якесь місто, в якийсь зруйнований квартал, робити фоторепортаж саме звідти і потім казати, що ось так виглядає Чернігів, наприклад. І у нас, знаєте, якщо орієнтуватись по цих фоторепортажах, то у нас кожне місто виглядає як Маріуполь, а це неправда. А як правда? А яка правда, на твою думку? Тобто центр міста Чернігів, він вцілів. Все те, що було обличчям Чернігова, всі ці церкви, сквери, вулиці, вони теж вціліли. Тобто є такі точкові руйнування, але так як, знаєте, рівень там руйнувань в Харкові іноді перебільшують, і рівень руйнувань в Чернігові і так далі. Тобто у нас є іноді така виникає спокуса
там, я не знаю, торгувати емоціями. Угу. Але на щастя, я був в Чернігові, я дуже люблю це місто. І я побачив те, що місто, яке я дуже люблю, усі ці райони, вулиці, сквери, зелені насадження і так далі, вони залишилися. І це І прекрасно. вони Разом з тим, з приводу там торгувати емоціями, я би хотіла дещо тобі тут поопонувати. Справа в тім, що для українців є трагедією, навіть якщо так в загальносвітовому масштабі, невеличкі руйнування наших міст. І кожне українське життя має значення. І кожне попадання в українське місто має значення. Тому, можливо, іноді ми драматизуємо, але тим не менш на це є причина. Я кажу зараз не про Україну, я кажу конкретно про підбірки фотосвітлин, які я бачив. Це торгівля емоціями. Це клікбейт. І, на жаль, це є. Є таке, Ніхто не каже, що руйнування будівлі на околиці Чернігова є менш важливим і там не варто нашої уваги, а тільки руйнування, якщо було б зруйновано. Було б зруйновано, наприклад, я не знаю, там щось десь в центрі. Ні, я не про це кажу. Я про те кажу, що місто, яке я дуже люблю, воно живе. І якщо вам потрапляли на очі фотопідбірки, на яких Чернігів виглядає як суцільна Буча або Ірпінь, на щастя, такого не сталося. Це якась його частина. До речі, я абсолютно Павла підтримую. Хайпажерство – це дуже погана риса в деяких медіа і деяких журналістів, але це точно не про Павла Казаріна, який, як він сказав, торгує, не торгує, а який постачає аналітику все ж таки. Дякую, Павле. Дякуємо. Павло Казарін, боєць територіальної оборони і журналіст, і телеведучий. Спасибі за це включення. І надалі ми маємо вже наступного гостя. Це Тарас Висоцький, заступник міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України. З нами на зв'язку. Пане Тарасе, слава Україні, вітаємо. Героям слава, вітаю. Хотілося б зараз сконцентруватися на зв'язці. Окупований 8 років тому Крим і буквально нещодавно Херсонщина. Справа в тім, що довший час залишалося прикритим якоюсь такою вуаллю наше розуміння того, що Російська Федерація збирається зробити із Херсонською областю, яка поки що залишається окупованою. А її сільськогосподарський для нас стратегічний інтерес, по-моєму, пояснювати нікому не потрібно. І от довший час був якийсь період нерозуміння, потім з'явилися інформаційні приводи про те, що вони вже готують референдум про створення Херсонської Народної Республіки. А потім навіть з'являлася інформація про те, що мова піде про приєднання всієї цієї історії Херсонщини із окупованим Кримом. І на цьому тлі з'являється певна інформаційна кампанія в самому окупованому Криму. І я зараз зацитую, так би мовити, так званого президента Торгово-промислової палати Республіки Крим. Все це окупаційні, нагадаю, інституції представництва. Сергій Діюк розповідає, що до 2014 року півострів був економічно дуже тісно пов'язаний із Херсонською областю, і тепер цей зв'язок буде поновлюватися. Використовує такі слова, як «авашніца», зокрема для Криму, і подібні такі от штуки, фразеологічні звороти, якщо завгодно. Доля Херсонщини на найближчий час у вашому баченні, якою вона є і буде? Знаємо, що фермери там зараз вже виходять в поля, попри те, що є інформація про мінування і про небезпеки, які чекають на них. Українські фермери дійсно, в тому числі на Херсонщині, незважаючи на всі складності, проводять, де можливо, необхідні сільськогосподарські роботи. Наразі бачимо, що це можна буде реалізувати за прогнозами на 20-30% тільки на цій території, але все ж вони закладають основу для майбутнього врожаю з надією, що його збирати буде саме Україна. А якщо подивитися на сільськогосподарську складову Херсонщини, то вона має декілька стратегічних аспектів. Перш за все, це регіон, де найбільше розвинене зрошення. В цілому 60% всіх площ, які під зрошенням в Україні, це Херсонщина.
Також через Херсонщину проходить Північно-Кримський канал, тобто вода в Крим безпосередньо, яка була заблокована всі ці попередні 8 років. І, на жаль, окупанти в перші ж дні бачили відео ЗМІ, якраз цю дамбу зірвали. Дійсно, Херсонщина фокусується перш за все, крім те, що там є зернові лінії, але в нас зернові лінії по всій території України. Фокус і був це овочові культури, перш за все, такі як цибуля, але і весь борщовий набір, морква, буряк, картопля, перш за все, рання картопля і капуста. І, звісно, баштанні культури. Тобто кавун, відомий херсонський кавун та диня. Якщо ми дивимося на як це спричинить на споживання на всій території України, то бачимо, що фермери для того, щоб підстрахувати тимчасову окупацію Херсонщини, перш за все фермери Одещини, також таких південно-західних, умовно, регіонів, півдня-західних регіонів, як Тернопільщини, Закарпаття, Буковини, вони суттєво збільшують площі під цими самими овочами борщового набору. Тому тут ми не вбачаємо, що буде якийсь дефіцит. Найскладніша ситуація, звісно, залишається з баштанними культурами, де в нас не так багато інших альтернатив, фактично це тільки Бессарабія, Одещина, де їх вирощувати. Там також площа збільшиться, але, звісно, компенсувати весь цей масштаб, який був на Херсонщині, фізично неможливо. Скажіть, будь ласка, чи є якась інформація про те, що саме, я не знаю, як саме економічно будуть доїти, вибачте вже за слово, Херсонщину, можуть принаймні доїти Херсонщину окупанти, зокрема в окупованому Криму? Ну, тобто, які це можуть бути масштаби, якщо період окупації затягнеться? Ми розуміємо, що ми ніхто з нас не знаємо, коли закінчиться війна. Звісно, кожен з нас вірить і робить все, щоб наша перемога була швидше. В цілому, наразі, як наразі загарбники фактично вже економічно експлуатують Херсонщину, це знову ж вода. Тобто вони пускають максимальну кількість води, яка могла би використовуватися для зрошення Херсонщини, перш за все, до себе, не до себе, до нашого Криму, який вони окупували. Другий фактор – це те, що, на жаль, не можуть просто фізично. Фермери мали ресурс для посівної, завезений туди ще до початку війни. І, звісно, вони з надією, перемогою все-таки закладають основу для врожаю. Якщо ми найближчим часом не звільнимо, є ризик, що просто фізично будуть забирати. Просто будуть цей врожай просто зброю забирати, так? Лишаючи мінімум або не лишаючи взагалі. То наразі є ризик не того, що будуть закуповувати по заниженим цінам. Є ризик того, що просто не можуть фізично експлуатувати і забирати як врожай, так і інші ресурси. Тарасе, я хочу запитати про як вони намагаються і чи це можна зробити швидко чи не швидко, відновити постачання води Північно-Кримським каналом, бо там вже технологічно це не так вже і просто. Дійсно, наші технологічно треба контролювати. І з точки зору, там, де можна це людським фактором контролювати, українці, які залишилися на цій окупованій території Херсонщини, які працюють в цих системах, не роблять все, щоб це зупинити, піднімаючи заслонки, інші речі. Але є певний фактор, де є природний потік, звісно, на нього вплинути можна тільки після повної деокупації. Тому, я думаю, на цей сезон однозначно вони не встигнуть використати нашу українську воду в Криму. І надіємося, що про наступні сезони взагалі мова не буде йти, бо наша перемога. Тому на сьогодні, скажімо, це їм не допоможе з точки зору вирощування якихось культур на кримській території.
Я лише додам від себе, що в мене є інформація про дійсно шалену наповненість зараз, до прикладу, річки Салгір в Сімферополі. Да. І місцеві мешканці настільки здивовані, вони так давно води не бачили в цій річці, що замість того, щоб йти по своїм справам, просто фіксують всю цю історію на свої телефони, на відео і фото. Але разом з тим ми маємо розуміти, наскільки технологічно дійсно складним є процес поставки води в Крим, і просто там зірвати якісь історії, ну, цього замало, щоб подача цієї води була ефективною, вибачте. І, пане Тарасе, у зв'язку із цим, чи з'являється ризик, там, я не знаю, затоплення, підтоплення якихось територій в Криму, сільськогосподарських або і населених пунктів, може, ви знаєте? Ну, я можу перш за все припустити, дивлячись на кількість опадів на контрольованій території, що вона є в цей період рекордною, і так, нестандартно рекордною, в тому самому на Донбасі, що, скоріш за все, мабуть, в Криму аналогічна історія, і це не пов'язано так з водою з української території, як з рекордними опадами, так, те, що люди знімають. Але якщо ми говоримо про дійсно подачу і наскільки є ризики підтоплення, інші речі, вони є, тому що зрошення це виглядає, наче зі сторони просто тече вода. Це, скажімо, досить високоінтелектуальна система, де треба постійно слідкувати за показниками і контролювати як наповнення, так і спуск води. І оскільки таких кадрів в окупантів немає, є ризик просто через незнання, або, скажімо так, знаєте, такий підхід молотковий, що цей баланс буде порушений і дійсно можуть попасти значні території під підтоплення. Пане Тарасе, чи є у вас якась інформація з приводу наступних даних? От Роман Костенко, сьогодні захисник Миколаївщини і народний депутат України, заявив, що в Херсоні окупанти використовують бетон, фактично відлитий на Херсонщині, створений на Херсонщині для укріплення власних блокпостів і різних от таких от конструкцій. Я розумію, що коли окупант приходить на ту чи іншу територію, він диктує свої правила гри. Але разом з тим, чи немає у вас інформації про якісь колаборації власників чи менеджменту, керівників подібних підприємств з окупантами? Ну, щодо галузі будівництва прокоментувати не можу. Можу сказати, що ми бачимо в аграрному секторі, що дійсно є факти, на жаль, примусового відчуження техніки. Частково техніка, яка використовується в аграрному секторі, самі тракторі є багато, які є трактор-бульдозер, вона може і там в будівництві використовуватися. Є факти примусового відчуження. Ми спілкуємося з аграріями з Херсонщини, бачили вони з перших днів окупації з прапорами патріотично налаштовані. З кейсів колаборації ми не чуємо. Є те, що фізично забирають, на жаль, але співпраці з точки зору аграріїв Херсонщини таких випадків ми не фіксуємо. Що ж, ми дуже дякуємо за представлену інформацію, за цей аналіз ситуації на півдні нашої країни. Спасибі. Тарас Висоцький, заступник міністра розвитку економіки, торгівлі, сільського господарства України. Дякую вам. А маєте хвилинку? 30 секунд, так. Ви всі помітьте, дякую вам, дякую за ефір. Так, хотів подякувати. Так, дякуємо дуже. Ну що ж, Айдаре, от почули ми фахову думку з приводу того, що зараз планується. Ну, окупанти, я думаю, вони просто будуть діяти за обставинами. І все, насправді, буде вирішено іншим шляхом, не мирним. На жаль, жертви ще будуть і знущання будуть. Мені найбільше зараз щодо Херсонщини дратує те, що вони роблять з проукраїнськими людьми там. Це справжні облави, це те, що ми бачили в кадрах фільмів про Другу світову війну. Вони так само і роблять, в принципі. Тим не менш, Херсон і Херсонщина – це Україна, як і Крим – це Україна. Як би багато часу не проходило, але ми бачимо свідчення того, що найсильніші і найвитриваліші все-таки отримують свої перемоги і свої подарунки долі. Я сподіваюся, що на нас чекає ця перемога, я абсолютно в цьому впевнена. І дякую Айдару за, як завжди, прекрасний спільний ефір.
Дякуємо всім нашим глядачам. Прощаємося з вами станом, принаймні, на сьогоднішній день цим складом, але колеги підхоплюють інформаційно-аналітичну естафету. Єдині новини. Разом ми сильні. Підтримай українську армію грошима. Скануй код. Важливо, наш ворог веде війну не лише в повітрі, на суші та в морі. Він воює з нами в месенджерах, на сайтах і навіть в особистих розмовах. Нас атакують фейковими новинами, фото та відео. Довіряй лише єдиним новинам та офіційним джерелам. Перш ніж робити репост чи переказувати інформацію, переконайся, що вона достовірна. Разом сильні, разом переможемо. 20 квітня, середа, уже 56 днів український народ героїчно протистоїть російським окупантам. У прямому ефірі загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Мене звати Ольга Будко. Вітаю вас. Російські окупанти знову обстріляли Миколаїв та інші міста і села області. Про це повідомили у поліції Миколаївщини. Унаслідок атак є постраждалі та загиблі серед мирних людей. Пошкоджені житлові будинки, автомобілі, магазини та інші об'єкти цивільної інфраструктури. На місцях працюють слідчі, фіксують кожен факт воєнних злочинів. Російські окупанти продовжують наступати, щоб просунутися у глиб Попасної. Як повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай, вночі ворог обстріляв Новодружеськ. Це містечко розташоване впритул до Лисичанська. Після півночі росіяни відкрили вогонь по житлових будинках. Загорілися 2 у центральній частині міста. Скільки ще пошкоджено уламками та вибуховою хвилею, встановлюють. У місті перебитий газогін. Аварійна служба має перевірити, як швидко його можна відремонтувати. Декілька разів за ніч ворог також обстріляв місто Гірське. А на Донеччині окупанти упродовж доби обстріляли 12 населених пунктів. Унаслідок ударів є загиблі та поранені серед мирного населення. За повідомленням Національної поліції, російські військові відкрили вогонь по Маріуполю, Авдіївці, Вугледару, Мар'їнці, Краматорську, Новогродівці, Торецьку, Миколаївці, Благодатному, Орлівці, Рубці та Привіллю. Російські варвари застосували проти мирних жителів ракети, реактивні системи залпового вогню «Град», танки і важку артилерію. Зруйновано щонайменше 30 цивільних об'єктів. Це житлові будинки, школа, дитячий садок, підприємства, магазини, залізнична колія. Із початку вторгнення Росії в Україні загинули 2104 мирних жителів. Із них 170 дітей, поранених майже 3000. Такі дані оприлюднює управління Верховного комісара ООН із прав людини. У звіті зауважили, найбільше жертв війни у Донецькій і Луганській областях. Україні попередньо вдалося домовитися про гуманітарний коридор із Маріуполя. Його відкриють для жінок, дітей та літніх людей. Про це повідомляє віце-прем'єр, міністр з питань реінтеграції Ірина Верещук. За її словами, збір у Маріуполі буде сьогодні із 14-ї години. Колона їхатиме за маршрутом Маріуполь, Мангуш, Бердянськ, Токмак, Оріхів, Запоріжжя. Але зважаючи на складну безпекову ситуацію, під час дії коридору можуть бути зміни. Голова Європейської ради Шарль Мішель прибув до Києва. Про це він повідомив на своїй сторінці у Твіттері. Дипломат опублікував фото із перону столичного вокзалу, де його зустрічають представники української влади, а також представник ЄС в Україні Маті Масікас. Раніше Шарль Мішель і очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн заявляли, країни ЄС і далі підтримуватимуть Україну і фінансово, і у сфері безпеки, а також продовжать санкції проти Росії. Також Євроспілка створить спецфонд солідарності України для підтримки і відновлення нашої країни.
Кількість знищених російських військовиків в Україні наближається до 21 тисячі. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ. Загалом від початку повномасштабного вторгнення українські захисники знищили 815 ворожих танків та понад 2000 броньованих бойових машин, а також 67 одиниць протиповітряної оборони та понад 300 артилерійських систем. Зокрема, у повітрі наші захисники збили понад 320 літаків та гелікоптерів, а на морі знищили 8 ворожих кораблів та катерів. Вони успішно нищать російських окупантів та ворожу техніку. Це про бійців 10-ї гірсько-штурмової бригади, яких ще називають коломийські едельвейси. Ще армійці показали, чим займаються у вільний час. Відео виклали на своїй сторінці у Фейсбуці. Написали, так вчаться та удосконалюють навички ведення бойових дій в урбанізованій місцевості, бо треба штурмувати, звільняти та зачищати нашу землю від окупанта. 31-ша пожежно-рятувальна частина селища Бородянки відновила свою роботу після звільнення. Понад місяць там жили російські солдати, облаштували свій штаб. Тому знадобилося чимало часу, щоб вичистити після них приміщення та прибрати безлад. Репортаж Світлани Усенко. Скалічена російською навалою Бородянка потрохи оживає. Вже є зв'язок. У деяких будинках підключили газ, але поки що селище без світла. Тому біля територіального штабу, який розмістився у приміщенні місцевого ліцею, людно. Тут можна погрітися, зарядити мобільний або просто випити гарячого чаю. Про пережитий жах нагадують ось ці зів'ялі вазони. Втім, дісталося не тільки їм. Такий вигляд мала місцева пожежна частина одразу після звільнення селища. Потрощена техніка, розбита пожежна башта. Ворожий снаряд влучив у неї ще 24 лютого. Це Бородянська пожежна частина. Вже з 29 лютого тут заселилися орки. Ось що вони нахазінували. За місяць окупації Бородянки тут був штаб росіян. Рятувальники ходять кімнатами, де ще кілька днів тому жили вороги. Вони де жилотами гадили, він, як після його лягати на кровать. Після його ніхто не хоче лягати, навіть і до торговця ніхто не сильно хоче. Увесь мотлох хлопці гамузом зносять на вулицю і скидають на купу. Алкоголя повно, бутилок пустих за тебе наносили. Там в основному матраси, подушки. У цій купі крадені у мирних мешканців речі та солдатські казанки. Ймовірно, розраховували непрохані гості залишитися тут надовго, навіть лазню облаштували. А вони собі баню построїли там. Баня, традиція русських написали. Від артобстрілів окупанти ховалися у підвалі. Тут так само повний безлад. З вентиляції вони зробили собі, поставили буржуйку, щоб обігріватися. Жили тут, як сказати, насрали. Засрали все. Награбоване понаносили. На столі крадені чайники, посуд тікали швидко, бо залишили майже все. Щоб вичистити ці авгієві стайні, знадобився майже тиждень. Основна частина пожежного обладнання не постраждала. Наша частина забезпечилась добре, через то наша вся нова техніка була вивезена в безпечне місце. Цього тижня рятувальники Бородянки нарешті вже переселилися у свою частину і заступили на свою першу повноцінну робочу зміну. Світлана Усенко, канал Рада, загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Відзавтра запрацює уся гілка, червона гілка столичного метро. Потяги знову курсуватимуть від Академмістечка до Лісової. Також скоротять інтервали до 10-15 хвилин, повідомляє прес-служба КМДА. Водночас підземні станції і надалі залишатимуться укриттям. Це були головні новини на цю мить. Бережіть себе і вірте у нашу перемогу. Далі я передаю слово у нашу виїзну студію Бородянку. Мої колеги Тетяна Гончарова та Назар Довгий сьогодні працюють там, щоб ви відчули атмосферу міста, яке пережило окупацію. Бородянка цілий місяць була під окупацією, і символом Бородянки стала шавка з півником від Прокіпа Бідасюка. І ви пам'ятаєте, як та шавка в соціальних мережах нам з вами відповідала: «Як ти? Тримаюся. Зараз вся Україна як та шавка з півником. Ми тримаємося і ми знаємо, що ми переможемо».
По великому рахунку тут кожен метр просякнутий патріотизмом і волею до виживання. Адже так. більше місяця ворог лютував. От знаєте, тут на вулиці Центральній понівечений пам'ятник великому кобзарю українського народу Тарасу Шевченку з написом «Свою Україну любіть во время люте». Часи тут справді були лютими. Для того, аби побачити все на власні очі, краще сюди приїхати. Приїхати, можливо, з допомогою. Так само, як допомагають сотні представників ДСНС, волонтерів. Про все це ми будемо протягом сьогоднішнього марафону, сьогоднішнього дня розповідати і, звісно, спілкуватися з людьми, дотичними до цього процесу. Тут дуже важливо, знаєте, на початку згадати, що приїздять сюди не лише українці, але й іноземці. І от, до речі, приїжджали і конгресмени, і сенатори. Вони зазначили, що складно було уявити, що в центрі України могли би бути в 21 столітті такі події. До речі, от згадувалося в новинах, що вже приїхав голова Європейської ради Шарль Мішель. І от у нас теж була можливість поспілкуватися з ним. Він зазначив, що він не може добрати слів до того, що побачив. Ми з Тетяною спробуємо добирати слова і максимально об'єктивно поінформувати вас про стан речей на сьогоднішній день в Бородянці. І, зокрема, зараз в Бородянці перебуває Шарль Мішель і вся ця делегація, тобто, по суті, вся Європа рушить сюди, в Україну, в Бородянку, в місто у 50 кілометрах на північний захід від Києва, місто без військових баз, без великих промислових підприємств, але важливий для окупантів плацдарм, як ми вже всі знаємо, для нападу на Київ. До війни тут проживало трохи більше 13 тисяч чоловік. Війна сюди прийшла 26 лютого, коли внаслідок обстрілу загинуло 3 людей у приватному будинку. Але це був лише початок більш масштабного жаху. По великому рахунку, 28 лютого у місто зайшли російські танки. Наступного дня Бородянку почала бомбити навіть авіація. В результаті танкових обстрілів і бомбардувань центр міста був знищений, уявіть, на 90% лише протягом 2 днів. Але саме в одному з них журналісти знайшли новий символ стійкості українців у війні з Росією, як ми вже з Назаром вам розповіли і нагадали, кухонну шафку і керамічного півника, які дивом вціліли на стіні абсолютно вщент зруйнованого будинку. Так, до речі, кількість загиблих протягом місяця окупації досі невідома, адже розбори завалів ще тривають. Як ми і зазначили, 24/7, до речі, техніка позаду нас, можете самі звернути увагу, працюють і трактори, і співробітники. Завали почали розбирати із 5 квітня, через кілька днів після звільнення міста українськими військовими. І станом на 17 квітня рятувальники дістали вже понад 40 тіл. 7 квітня радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко говорив про понад 2 сотні зниклих безвісти українців. Бути героєм – це зупиняти танки окупантів голими руками. Громада не пустила їх. Українці – нація героїв. Міста і селища Київщини. Не вистачить життя на цю хвилину мовчання. Але досить єдиного погляду в ці очі. Добрий вечір, ми з України. Спасибо. Мужики, спасибо, що ви прийшли. Аби попри полум'я та попіл боротися за рідні селища й міста. Можете вже не боятися. Територія під контролем Збройних сил України. Київщина. Звільнені міста. Боронимо свою свободу. Боронимо свої міста. Росія цілеспрямовано знищує сільськогосподарську техніку, руйнує підприємства, краде запаси їжі і створює продовольчу кризу в Україні.
Але нас не заморити голодом, бо ми господарі на своїй землі. Всеукраїнська ініціатива «Сади перемоги» – наша відповідь окупантам. Кожен українець, кожна громада мають виростити свій сад перемоги. На городі, на дачі і навіть на балконі. Наше завдання – об'єднатись та прогодувати свої родини, підтримати українців на зруйнованих територіях та всіх, хто захищає нас сьогодні на передовій. Сади для перемоги. У разі зникнення українського мовлення пам'ятай, українські канали розкодовані на супутнику, а значить безкоштовні і в доступі. Більшість телеканалів є на YouTube. Знижуй якість трансляції і дивись з мобільним трафіком. Також дивись канали на веб-сторінках та у застосунках відомих платформ. Слухай українське радіо на середніх хвилях в AM-діапазоні. В інтернеті на radioplayer.ua. Тримаємо зв'язок. Це буде Україна. Бути героєм – це Там закрита київська. Он вытащил всех собак. Звезда. рятувати тварин, щоб залишатися людиною. У тебе все буде добре, обов'язково. На Київщині показали чергове кладовище знищених автівок. Відео поширив голова обласної військової адміністрації Олексій Кулеба в Телеграм. На кадрах десятки вщент спалених машин. У цих авто їхали цивільні, які намагалися евакуюватися. На склі є напис «Діти» та сліди від куль. Такий вигляд має руський мір, який принесли окупанти в Україну, написав Кулеба. Ну, і по великому рахунку, вже з перших, я би сказав так, навіть не днів, а годин окупації місцеві відчули на собі, що означає руський мір, тому що вбивати людей, нищити майно, розстрілювати з танків будівлі вони почали вже практично з перших годин входу у Бородянку. У нас поруч з нами є Георгій Єрко, виконуючий обов'язки голови Бородянської селищної ради. Вітаємо вас. Ви протягом першого тижня були тут, по місцю, виконували свої обов'язки, але потім вже десь на початку березня місяця, в перших числах, були змушені залишити Бородянку саме через те, що була загроза вашого викрадення. Але у мене питання навіть не про це, питання, як жило місто, як жила Бородянка оцей перший тиждень, з якими відчуттями, з якими емоціями, що відчували особисто ви? Протягом першого тижня рашистські військові колони почали рухатись по території нашої територіальної громади. Спочатку вони зайшли в село Шибино і там через переправу по річці Здвиж пішли в сторону села Савенка. Через 2 дні вони вирушили колоною на Бородянку. Першим пострілом з танка був зруйнований будинок, в якому знаходилася сім'я 6 чоловік, в тому числі 1 дитина. Всі вони загинули. Ми їх перевезли до Макарівського моргу. На превеликий жаль, поховати ми їх змогли через місяць в селі Пісківка, тому що Бородянка була ще тоді окупована. Після перших смертей чи були намагання вийти на бодай якийсь діалог, попросити, не робіть цього? Це мирне населення, мирні люди. На діалог не було з ким виходити. Після перших смертей по Бородянці рухались тільки колони рашистської техніки, які розстрілювали все впродовж свого просування. Вогонь відкривали з танків, вогонь відкривали з БРДМів, з кулеметів, з автоматів. Все, що було поруч з колоною, було розстріляно. Після першого авіаудару, який зазнала Бородянка, це вперше на Україні був промінений авіаудар по мирних мешканцях. Ми намагалися відкопати людей із завалів, але рухалась інша колона, і працювати техніки не було змоги, тому що зразу був відкритий вогонь на враження. Ми 3 відкопати відкопати завали, нам 3 цього зробити не вдалося. Пане Георгію, от зараз, зокрема, за нами та частина будинка, яка просто зникла, вона стала тим завалом, під яким теж були поховані люди, але цей завал розгрібли. Скільки ще ось таких конкретних, великих місць, які згодом стануть теж символами руйнації в Бородянці? Тому що я пройшла вулицею Центральною. Багато цих масних плям від танків. Я розумію, що ваші комунальники відпрацювали на відмінно. Тобто вони прибирають цю техніку. І вулиця Центральна, попри цю потрощеність, вона все одно виглядає вже трохи прибраною. Але сліди від танків всюди. Всі завали зараз великі розгребли. На сьогодні ми разом з комунальними підприємствами
області і волонтерами з усієї України розібрали всі завали. Знищено повністю 8 будинків. 32 будинки пошкоджені частково. На території нашої громади знищено приватні будинки. Це біля 500 будинків знищені повністю. Частково розрушені або зазнали вражень ще 450 будинків. Всього біля 1000 будинків на території нашої громади зазнали пошкоджень або знищені. Сліди на дорозі, вони так же само, як і сліди на серці, залишаться ще надовго, поки ми не приберемо все сміття і не приберемо, не прочистимо і вичистимо нашу вулицю, яка є центральною вулицею нашого міста. Я здивована, що не зруйновано пам'ятником героям АТО. Він цілий стоїть. Ні. Або його не чи там Пам'ятник зруйновано? героїв АТО був розстріляний. Ага. Це вже місцеві люди його повернули на більш-менш місце. склеїли. Ну, як ми вже зазначили, техніка працює, комунальники 24/7, але розбирання завалів триває. Цей процес, він досить тривалий. От станом на, скажімо, на сьогоднішній день, на вчорашній день, ексгумація тіл відбувається, хоча б попередньо, оціночно, на вашу думку, скільки людей, тіл загиблих людей може ще залишатися в Бородянці? Попередня цифра є якась? На сьогодні з-під завалів достали 41 особу. А тих людей, які були розстріляні і рідні і близькі їх поховали в себе на подвір'ї або в городі, частину людей ще встигли поховати на цвинтарі, то я думаю, це буде близько 100 чоловік. У мене питання, а в чому сенс було забороняти місцевим, наприклад, елементарно поховати навіть в себе в городі загиблого родича? Тому що люди розповідали про те, що щойно вони намагалися це зробити, щойно ДСНСники намагалися дістати ще живих людей з-під завалів, їх так само розстрілювали. Не дозволяли їм це зробити? Не дозволяли, навіть не дозволяли пройти і зібрати тіла людей, які були загиблі на протязі 10-15 днів. Потрібно було йти в комендатуру, з кимось домовлятися, тому що рух по центральних вулицях був заборонений. Людей могли розстріляти. У вас є відповідь на це питання, яке поставив Назар? Ви як людина, яка вже пожила, бачила життя. У вас є онуки. Чому не дозволяли ціль російських військ просто винищувати? Я походила, знову подивилася будинки, я розумію, що деколи вони просто стріляли навмання, аби просто трощити, нищити, або просто шкодити. Навіщо стріляти в школу? Навіщо в школі ось така діра? Навіщо стріляти в Шевченка? Навіщо стріляти в Шевченка? Він зараз так схилився прямо навпроти нас. Потрібно було розстріляти всю нашу гордість, потрібно було розстріляти і витоптати все те, що збудували українці для свого блага і для свого життя. Пан Георгій, як би ви бачили, або як би оцінили, скажімо так, перспективу у часі, у сталому чи, можливо, не зовсім сталому фінансуванні відновлення Бородянки? Ми дуже часто і дуже багато чуємо від влади, що ми зробимо все краще. Ви вірите в те, що Бородянка буде ще кращою? І мене дуже мало часу, коли цей процес розпочнеться і завершиться, стане до свого логічного завершення. Ви знаєте, я вірю в краще майбутнє нашого містечка, я вірю в краще майбутнє нашої держави, тому що під час війни люди згуртувалися. Вони вже показали, що вони є справжньою нацією, що вони єдині. І об'єднує їх віра в майбутнє. І напередодні Великодня Христос воскрес, я думаю, воскресне наша Бородянка, воскресне Україна, і буде все добре. І набагато краще, чим було до війни. Пане Георгію, між тим це воскресіння щосекунди, щохвилини залежить від того, щоб далі ми це гуртування і це «Тримаймо стрій» тримали далі. Ви оголосили клич, коли розчищали Бородянку, звільняли людей з-під завалів. Ви оголосили клич волонтерам. Зараз ви маєте змогу звернутися до всього світу через наш канал. Якої допомоги потребує Бородянка? Волонтери вивозили тварин. Це інша історія. Зараз я бачу людей з собачками, і я радію. Тобто реально потрохи життя тут жевріє. Що потрібно? Потрібні волонтери, потрібна їжа, потрібні памперси. Що потрібно зараз Бородянці? Нам потрібно відновити наше рідне селище і розпочати із всіх інженерних споруд, тобто вода, каналізація, звичайно. Нам потрібно відбудувати майже з нуля наше рідне селище і показати, що ми дійсно є, так сказати, люди, які проживають в цьому місті, і нікуди ми звідси не підемо. Тобто робочих рук вам зараз достатньо? Тому що коли я бачу комунальників, я розумію, що зараз все на їх плечі лягає. Робочих рук нам недостатньо, тому що ви бачите самі, ми прибрали центральну частину, а ще 100 метрів вліво-вправо там також завали, також є розрушені і будівлі, і
комунальні наші установи. Ми прибираємо і завжди раді і приймаємо допомогу від Пане інших Георгію, населених пунктів. ви знаєте це і будьте певні, що українці, Україна і жителі Бородянки не на самоті. Європейський десант допомоги вже є. ДСНСники в МВС закликають усіх волонтерів з Євросоюзу так само доєднатися до розборів і до відновлення. Все це зробимо і в дуже короткі терміни. Будьте впевнені, тримайтеся. Гукайте, Дякую. пишіть на своїх сторінках і прийдемо на допомогу, тому що людей, які готові допомагати бородянці, їх немало. Георгій Єрко, виконувач обов'язків голови Бородянської селищної ради, був зараз. Це прямий ефір телеканалу Рада в Єдиних новинах, і він далі триває. Вам дуже дякуємо. Дякую. Дякуємо і далі до роботи. Так, ну і тим часом понад 900 населених пунктів у 8 областях України звільнені від окупації. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Про те, як у деокуповані міста повертається життя, почуємо далі. 29% з них вже активували роботу органів місцевого самоврядування та їхніх виконавчих органів. 192 населені пункти розпочали роботу гуманітарних штабів. Цим опікуються обласні військові адміністрації спільно з ДСНС. У 70 проведено розмінування територій. До слова, до Бородянки прибули іноземні рятувальники. Їх зустрів міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський, 11 професійних рятувальників із США, Австралії, Німеччини виявили бажання приїхати в Україну на волонтерських засадах. Найближчим часом до команди доєднається також польський представник. Вони допомагають розбирати завали та деблокувати будівлі. І радо вітаємо Івана. Іван Марець у нас вже поруч з нами на цьому імпровізованому майданчику нашого. Це головний інспектор Бучанського району управління ДСНС України в Київській області. Ми дуже вже багато, до речі, з нашим попереднім гостем обговорили щодо участі, дотичності не лише українських рятівників, так, але от щодо вашої роботи. Наскільки все відбувається, скажімо так, за планом? Чи, можливо, чогось вам бракує, не вистачає? Ми говорили про те, що на Київщину, на Сумщину, на Житомирщину виділено чимало, Чернігівщину виділено чимало коштів, там 1 мільярд гривень. Чи достатньо коштів, чи достатньо ресурсів? В чому, скажімо, полягають проблеми основні на сьогоднішній день? Ну, хочу сказати, підрозділи ДСНС постійно залучалися до ліквідації наслідків надзвичайної ситуації і до, будемо казати, допомоги порятунку людей. І під час з першого дня, з 24 числа, як з нами об'явили на території Київщини, збір по тривозі, всі прибули на місце несення служби, і ми постійно під час військового цих конфліктів, під час цієї війни страшної ми виконуємо свої задачі. Зараз ДСНС повністю забезпечує всім необхідним майном, технікою і силою достатньо. Ми працюємо організовано. В принципі, ми готові до виконання цих всіх поставлених задач. Пане Іване, коли ви кажете сили достатньо, маєте на увазі людську силу чи силу технічну? Звичайно, і техніка є, і люди всі збережені. В принципі, ми і техніку евакуювали під час цих обстрілів, і також свій особовий склад. Всі збережені, всі цілі, здорові. І ми виконуємо постійно ці задачі. А оскільки зараз триває ваша робоча зміна, ми ж розуміємо, що зараз абсолютно все нестандартне. І навряд ви працюєте просто 8 годин з перервою на обід. Це зараз просто виключено. Ну, ми даємо нашим пожежникам час і для відпочинку, і для сну, звичайно. От, і стараємося якось міняти їхнє чергування. А останні інші всі працюють з першого дня війни. Ми часто чуємо і читаємо, і дивимося у наших колег, які про роботу представників ДСНС служби, комунальників розповідають про те, що коли були авіабомбардування, коли були обстріли з тяжкої техніки, з танків, з гармат, ви працювали. Так, ми працювали. Що стимулювало людину під кулями, під снарядами, під бомбами виходити, ризикувати своїм життям, не дочекавшись, скажімо, коли все стане спокійно і тихо, і вже потім виходити на завали, а це робилося отак, в такий спосіб? Ну, знаєте... Це якась спеціальна підготовка була, ви якось морально налаштовували своїх колег. От про це розкажіть. Це приходило з часом. Можливо, ще поки не чути явно виражених бойових дій, це обстріли, там, мінування, різні і бомбардировки, то ми не готові, можливо, були так психологічно, але все приходило з часом. Буквально з перших обстрілів ми вже зрозуміли, які треба задачі виконувати. Ну, звичайно, всі згуртовані були, всі разом несли службу і часто ризикували своїм життям. І незважаючи на те, що ми знаходилися, несли
бойове чергування на території пожежно-рятувальної частини в Бородянці. Приїхала колона важкої техніки і почали стріляти також і по пожежних автомобілях, і по самій території пожежної частини. Пане Іване, перерахуйте зараз коло ваших завдань, тому що коли приїхали сюди ми, до нас прям підійшли правоохоронці і сказали, будь ласка, по зелених зонах не ходіть по ґрунтовці, тільки по тротуарах. І ми розуміємо, що по факту зараз звужене просування виключно вулицею Центральною, більш-менш широкими вулицями. Але я бачу, люди вивозять навіть якесь своє майно. Тобто люди ризикують нереально розмінувати кожен метр. Тобто, наскільки нам відомо, ворог заміновував такі неочікувані місця, такі неочікувані речі. Але Бородянка, вона велика. І ти думаєш, невже реально обійти кожен метр будівлі? Невже реально навіть оцю клумбу довкола Шевченка перевірити кожен її шматочок у сантиметр? Так, на жаль, так сталося, що велика кількість боєприпасів залишилася ще досі в активному стані. Вони всі вийшли з каналу ствола, вони ставлять певну небезпеку. Також ворог часто такі секрети, якісь таємниці нам, подарки залишав. Практично всі зелені насадження, це лісопаркові зони, це посадки і території сільгоспугідь, всі заміновані. Це секрети і таємниці, оце ви маєте на увазі? Так, на жаль, так. І якщо ми ще з Другої світової війни ще ці відлуння, небезпечні знахідки знаходимо, то я представляю, скільки років придеться, щоб розмінувати саме всю територію Київської області. Так, а по суті тоді, зараз Назар, а по суті тоді, почерк ворога з Другої світової війни, він помінявся? Чи ті мінери, їхній почерк, він не міняється? Ну, все сучасне стає, всі сучасні боєприпаси, так що це дуже важко буде все розміновувати. У нас по великому рахунку цифри були такі, десь приблизно 1600-1800 боєприпасів на добу розміновували. Тепер вже називають цифри 5-6 тисяч на добу. І, до речі, цікаво, що вдаються до таких, знаєте, ну, абсолютно нелюдських дій, коли мінують дитячі іграшки, холодильники, квартири, автомобілі якісь, які ще залишилися більш-менш вцілілими. От в цьому процесові, разом от ви ж співпрацюєте з вибухотехніками, найскладніше. Тобто ви розумієте, що вам треба в максимально короткі терміни провести це розмінування. Вам треба відновити життя, розібрати завали. Але от наскільки це складний тривкий процес? Тобто ви працюєте в спарці з правоохоронцями, так? Так, так. В чому складність полягає на основній? Складність, що багато будинків ще люди не повернулися. Там,